зараз я маю виконувати чітко в живіт. Старайтеся чуть-чуть, тобто легке, але зараз виконувати. Вийти мимо. Ви робите своєму партнеру нашу послугу. Тобто якщо мене спеціально буде бити постійно там раз, два, я буду робити техніку, я буду думати, що я крутий. А потім виявиться якусь ситуацію, що я помилявся. Тому, робимо зараз. І чітко. О, подержіть, хоча б так, але чітко в живіт. Ось, давай, ось.